Всім привіт! З вами Ніла Насанс, і сьогодні ми будемо в'язати квадратну кофту. В'яжеться вона дуже просто. Я буду в'язати з двох ниток. Шерстяна, навіть з трьох, хлопкова бавовняна, значить вовна, бавовна і, не знаю, акріл чи вовна. Вже як прийдеться. Гачок у мене п'ятірочка. І починаємо. Одразу до справи, бо дуже довго пояснювати, що саме має вийти. До речі, наприкінці відео будуть бонусом фото з інтернету, які мене надихнули на створення такого виробу. Отже, починаємо. Все починається із косички. Тобто, із повітряних петель ми в'яжемо довгу косичку, яка й буде определяти довжину нашого виробу. Значить, довжина виробу – це від маківки і або до талії, або до сідниць, або до колін, яку вам треба довжину, це ви вже обираєте самі. Отже, довжина нашого виробу набрана, готова. Красивий, дякую. Так, і перший ряд у нас із стовпчиків без накиду. Значить, першу петлю пропускаємо, у другу петлю просто вводимо гачок, підхоплюємо нитки і протягуємо через дві петлі. Ось цей буде стовпчик без накиду. Ось такими стовпчиками до кінця ряду, нічого важкого. Перший ряд буде трохи крутитися, але так і має бути. Потім, коли будете в'язати всі наступні ряди, все це вирівняється і буде файно. Переходимо до другого ряду. Перший ряд ось так у нас виглядає. От. Другий ряд поворотний. Значить, робимо дві повітряні петлі. Повертаємо наше полотно. Робимо ще одну повітряну петлю. Дивіться, дві повітряні петлі – це ніби стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля – це ніби арка. І ось над оцею петлею у нас оце так іде. Прямо. Потім одну петлю попереднього ряду пропускаємо. І в наступну робимо стовпчик з одним накидом. І робимо його за ближню напівпетлю. Щоб назовні залишалася красива косичка. Зробили стовпчик. Одну повітряну петлю і знову стовпчик. Одну петлю пропустили з попереднього ряду. І в наступну ось такого робимо стовпчик з одним накидом. Ось таким чином в'яжемо другий ряд до кінця ряду. Я дійшла до кінця ряду. І цей ряд суцільний, а не поворотній, як ось тут було. Тут ми дов'язали до кінця ряду, зробили повітряні петлі, повернули в'язання і пішли в'язати. Ось цей ряд продовжується. Ми тут не повертаємо, а продовжуємо. Оце буде навпроти нашої маківки. От. Значить, ось ми прив'язали стовпчик з одним накидом, ось повітряна петля, ось одну петлю пропустили, і з іншого боку прив'язуємо ось тут один стовпчик з одним накидом. Але дивіться, щоб з лицевої сторони була ось така косичка, ось тут вона є, і щоб ось тут вона була, то прив'язуємо за середину, за внутрішню напівпетлю. Тобто, ось маємо одну повітряну петлю, накид і стовпчик з одним накидом прив'язуємо ось сюди, щоб утворився ось такий кут. Це починає утворюватися наш капюшон. Повітряна петля і так, зараз я вирівнюю ось ці хвилиночку, вирівнюю ниточки. Все підтягнула. І рухаємося до кінця ряду, чи до початку, кому як
краще. Ось за середину. Тобто, це початок нашого в'язання. Це перша косичка з повітряних петель, в яку ми прив'язували стовпчики без накиду. Потім ми прив'язали стовпчики з накидом, ну, сітку і одну повітряну петлю. А тепер ми вздовж першого ряду повернули і залишаємо оцю косичку, і з внутрішньої сторони прив'язуємо стовпчиками. Зараз я кілька прив'яжу, щоб було краще видно, як саме воно виглядає. І на цьому можна вважати принцип в'язання цієї кофти поясненим повністю. Але в наступних стрімах я продовжу в'язати цю саму кофту, покажу, як зробити пройми, покажу, як завершувати і все таке інше, як обв'язувати. А основа в тому, що з одної сторони ряди поворотні, а з іншої суцільні. Ось і все. Дівчата, я завершила ряд. Ай-на-не. Завершила ряд. Ось, значить, останній стовпчик цього ряду. І дивіться. Внизу оце трохи нижче попи. Низ. У нас ряди поворотні. Вгорі, там, де у нас маківка, макушка, голова. У нас ряди не поворотні, а суцільні. В'яжемо в кожну петлю. І утворюється ось такий капюшон. Оце в нас лицьова сторона, оце в нас виворітня і знаночна. Зрозуміло? Навпомацьки, ой, дуже ніжний такий, такий м'якесенький. Супер! Навпомацьки, якщо що. Так. Поворотній ряд – це означає, що ось тут ми робимо одну повітряну петлю і повертаємо. І тепер у кожну петлю робимо стовпчик без накиду, але за напівпетлю дальню. Тобто, щоб ззовні залишалася косичка, як у першому ряду у нас залишились косички. Зрозуміли? Ось першу пропускаємо, у другу за дальню напівпетлю прив'язуємо стовпчик без накиду. І ось такою йдемо до кінця ряду. Коли доходимо до маківки, то тут прив'яжемо у кожну петлю прив'яжемо. Не будемо поворачувати, а тут у кожну петлю прив'яжемо, і ряд у нас закінчиться з цієї сторони. Тобто ми ось так будемо в'язати аж до сюди. Ось таким чином, друзі, набираємо ширину спини. Ось. Тобто в'яжемо стільки рядів, скільки треба, щоб була ширина спини, чергуючи сітку із суцільним в'язанням стовпчиками без накиду. От. А в наступній частині, у другій частині майстер-класу, я вам розкажу, як лишати пройму для рукава, і як продовжувати в'язання, аби це в'язалося без переривання нитки. Тобто суцільним в'язанням зв'яжемо кофту без переривання нитки. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Па-па!